Головні події області на часі ЦЧСН сьогодні у випуску. Дорожній бунт. У Бузукові громада перекрила трасу, не пропускають вантажівки. Зелений туризм або all-inclusive на селі. У садибах на Черкащині можна відпочити із європейським сервісом. Future Mama Fest – свято для майбутніх мам. Як черкащанки при надії розважались, спілкувались, отримували корисну інформацію. У селі Бузуків Черкаського району дорожній бунт. Місцеві активісти перекрили рух для вантажівок. Пропускний пункт відкритий лише для легкових автівок. Що спонукало людей вдатись до таких заходів, дізнаємось від Надії Хандусь. Ось так з самого ранку в центрі села Бузуків селяни перекривають дорогу вантажівкам. Люди кажуть, всі їхні біди відтоді, як селом почали їздити 60-тонні машини зі щебенем, який видобувається у кар'єрі поряд. Через це дорога розбита, а фундаменти у житлових будинках почали давати тріщини. Вирішити проблему покликана об'їзна дорога, проте шлях нею аж на 30 кілометрів довший. Ми зараз перекрили дорогу, і за те, що в нас тут дуже аварійні дороги, в нас постійно проїжджають машини великовантажні, тріскаються хати, у нас проходить газопровід, вже дуже великі ями, де проходить газопровід. Люди терпіли і вже просто не можемо більше терпіти. Ми повідомили нашого голову сільської ради, що в нас акція безстрокова, до повного виконання наших вимог. Водії вантажівок обурюються. Їх не попередили про перекриття дороги. Говорити на камеру відмовляються, бо що тут скажеш, правда не на їхньому боці. Хоч є й такі, які переконані, саме вони потерпають від акції. І саме найбільш образливе те, що просто люди попередили всіх, дирекцію кар'єру, дирекцію керівництво облдержадміністрації, а не попередили простих людей, таких як ми. Поставте табличку і скажіть, з такого-то числа буде перекрито рух. Не врахували наші інтереси взагалі. Активісти села запевняють, неодноразово зверталися до місцевої влади, але там їх ніхто не чує. Зі слів Валерія Лисенка, сільського голови Степанок, сільська рада не має у бюджеті коштів на реставрацію зруйнованої дороги, а запобігти руху вантажівок немає змоги. Тут ситуація фактично патова. Дорога державного значення. Ми фактично не маємо права. Ну і тому маємо право. Ну повинна ремонтувати цю дорогу держава. Коштів їх немає. Я консультувався, позвонив райавтодор і сказав, скільки буде коштувати від цього магазину, від нашого, де ми стоїмо. І тут ярочок 200 метрів. Вони сказали 200 тисяч. Це буде коштувати дорога. Директор кар'єру, звідки власне везуть машини свій багатотонний вантаж, своєї провини у ситуації цієї не бачить. Запевняє, цю проблему намагався вирішувати, однак безрезультатно. Каже, проблема в безвідповідальності водіїв. Я виставляв сюди людину свою на перехресток сюди. Ми дежурили, скільки могли, ми туди не посилали машини. Але ви ж знаєте, що з 8 до 5 ж ми ж не будемо тут теж стояти. Вони якось прориваються, як вони проходять, це ж водітелі. На зустріч із мутівниками приїхали представники Черкаського райавтодору та місцевої влади і пообіцяли громаді розглянути питання ремонту дороги через село вже найближчим часом. Ось тільки чи надовго вистачить того ремонту за такої інтенсивності руху, невідомо. Надія Хандусь, Максим Драбінога, Черкаська служба новин. На Черкащині вже майже закінчили нараховувати жителям області субсидії. Проблеми виникли лише у Городищенському та Катеринопільському районах. Там процес нарахування адресної допомоги поки що у розпалі. Факторами, які значною мірою вплинули на результати такої роботи, є недостатній кадровий потенціал в районних управліннях, постійне звільнення фахівців через великий обсяг навантаження, складні умови роботи та низький рівень заробітної плати, а також відсутність фахівців через відпустки без збереження заробітної плати. Голова обласної державної адміністрації Юрій Ткаченко закликає проблемні райони у двотижневий термін закінчити оформлення субсидій і наголосив на необхідності проводити системну роз'яснювальну роботу із населенням. Так, є економічна криза, але звертаю увагу на те, що коли починаєш рахувати на особистому прийомі з населенням, що отримає конкретний громадянин, то ситуація виглядає інакше. Тому для цього необхідно на телебаченні, це департамент соціального захисту, я ще раз звертаю на це увагу, немає інформації, постійної системної інформації щодо субсидій. Це є проблема основна.
Браму безпеки встановили у центрі Черкас місцеві рятувальники. Спеціальна конструкція створює водяну хмару, яка дозволить усім охочим швидко охолодитись після тривалого перебування на сонці та легше переносити спеку. Одним із перших дію брами випробував на собі Ігор. Каже, відчуття приємні, тіло і справді охолоджується. Гарне освіження, дуже корисне, я вважаю. Ну, дійсно, потреба була, тому що в таку спеку необхідно освіжитися від сонця. Дуже подобається, дуже класно. Браму безпеки встановили фахівці Черкаського мікрорайонного відділу управління ДСНС у Черкаській області за сприяння міської влади. Насамперед, аби запобігти тепловим та сонячним ударам. Конструкцію черкаські рятувальники планують передати на баланс комунальних підприємств. Працюватиме вона упродовж усього спекотного періоду. Пройшовши крізь зону комфорту, людина матиме можливість миттєво охолодитися. Ми подумали, чому в таку спеку, і тим паче, що цей тиждень передають таку спека, яка буде заграничною, то я вам скажу, що вирішили містянам подарувати такий куточок прохолоди, куточок комфорту, таку рамку безпеки, щоб могли люди в таку спеку охолодитися, знизити свій градус накала, як кажуть, щоб легше стало під час проходження містом. Будемо дивитися по прогнозу. Когда будет такая спека, будем ставить ее, визначимся где, и я думаю, это хорошая будет у нас. Виготовляли браму фахівці Черкаського мікрорайонного відділу управління ДСНС у Черкаській області у вільний від роботи час із залишків будматеріалів. Нині в пожежно-рятувальних підрозділах міста тривають поточні ремонти. А ідею привезли з-за кордону, куди їздили переймати досвід. Звісно, ми не можемо зробити таку рамку безпечну, як в Європі, тому що вона коштує на наші дуже великі кошти. Там у них сонячні батареї задіяні, є насоси, є резервуари, де знаходиться вода, яку використовують. Тому сама ідея була зрозуміла. Наші рятувальники вирішили, посиділи кілька годин і запропонували свій варіант такої рамки брами безпеки. Для цього у нас є тиск в пожежних гідрантах, у нас є бажання допомогти людям. Розпилювачі пропускають дуже мало води. За підрахунками рятувальників, це до 10 літрів води за годину. Крім того, винахід багатофункціональний. Його також можна використовувати як пункт дезактивації від хімічного та біологічного забруднення. Наталія Кулик, Томас Горозія, Черкаська служба новин. Зелений туризм за європейськими стандартами. На Черкащині є садиби, господарі яких пропонують туристам відпочити у сільській місцевості, але з сучасним сервісом. Одну з таких ми знайшли у селі Будищі Черкаського району. Чим там дивують відвідувачів, бачила Наталя Кулик. Два сучасних будиночки у центрі села – альтанки, басейн, альпійський ландшафт, дитячий майданчик. Усе це – результат багаторічних зусиль господарів – Наталії Корнілової та її чоловіка Володимира. 10 років тому жінка придбала звичайну сільську хату для двох своїх синів, аби тим було де відпочивати з друзями. Втім, не так склалося, як гадалося. Після навчання хлопці вирішили жити за кордоном. Тоді, аби дім не стояв пусткою, і з'явилася ідея облаштувати його як садибу для туристів. Если у вас есть две свободные комнаты, одна-две свободные комнаты, ничего больше, и ваше желание принять у себя гостей и работать, то ничего больше не надо. Наталія Корнілова на власному досвіді переконалася, зелені садиби – це чи не найкращий спосіб налагодити і розвинути інфраструктуру села та створити нові робочі місця. Дати вам можливість і художественним колективам, і аграріям, і вашим сусідам, у яких є кури, утки, корови, пасіка, свою продукцію реалізувати. Тобто, в першу чергу, це допомога селу. Якщо для себе, то… Если честно, мне отсюда уезжать не хочется. Если у меня действительно есть возможность поделиться этим и еще при этом что-то заработать, хотя бы для того, чтобы оплатить содержание своего дома, почему бы и нет. Об'їздивши чимало країн світу, пані Наталія перейняла досвід ведення зеленого господарства. Власне, тому й облаштувала свою садибу у європейському стилі. Каже, турист нині вибагливий, тому послуги на будь-який смак. Особливу увагу господиня приділяє атракціям. Проводить дегустації страв та напоїв, приготованих за старовинними рецептами. Пропонує різноманітні екскурсії Черкащиною. До послуг додався нещодавно і прокат велосипедів. Родзинкою ж є співи навколо вогнища. Тут навіть спеціальне коло облаштували.
врятували. Власне, звідси і виникла ідея назвати садибу «Коло друзів». А друзів і справді за рік існування з'явилося чимало. Жінка каже, їдуть і парами, і родинами, і навіть групами по 25 осіб. Проводять тут свята, семінари чи просто відпочивають. Ми недавно відпочивали там всім своїм колективом, то було заняття, кожен знайшов собі заняття по душі. Ми грали і в теніс настольний, і каталися на велосипедах по селу, так? Ось, і купатися можна, і дуже гарні квіти різноманітні, скажімо так, флора і фауна. Ось, це був такий 100% відпочинок, і активний, і релаксуючий, так? Дуже сподобалось. Все, що необхідно для хорошого, комфортного відпочинку, присутствує. Присутствує сауна, присутствує ваня, присутствує гриль відкритий, тераси, італіанські площадки лічні, є прокат велосипедів. Організувати цікавий та пізнавальний відпочинок до снаги кожному. На Черкащині мало не кожне село має свою унікальну історію, розповідає пані Наталія. Нині вона очолює спілку зеленого туризму Черкащини та готова з усіма охочими поділитися досвідом створення гостинних садиб та організацією змістовного та неповторного відпочинку. Наталія Кулик, Олександр Кулик, Черкаська служба новин. Мистецтво без меж. 8 молодих черкаських художниць представили свої роботи на виставці «Six Art» у міському палаці молоді. Організатори вернісажу переслідували мету допомогти талановитим майстриням показати свою творчість, свій погляд на життя і світ довкола. Всього 40 робіт у різних техніках – це живопис, батік, витонанка, декоративний розпис. Малюю я в різній техніці, від класичного і до інших. Я люблю експериментувати. Малюю в різних направленнях, стилях, і мені це подобається. Кожну роботу я створювала в різний момент, в період свого життя. Одні раніше, другі пізніше. Ось буквально масляні роботи, дві останні я зробила за місяць. Свято для майбутніх мам влаштували у Черкасах «Ф'ючі Мама Фест» відбувся у нашому місті вдруге. Жінки при надії і молоді татусі слухали корисні лекції та відвідували майстер-класи, а також дефілювали на подіумі. На «Мама Фесті» була наша Юлія Норовкова. Майстер-клас із йоги, обмін досвідом, конкурси, ярмарки, фотосесії, показ мод. На вечір Черкаський парк Перемоги перетворився на маленький всесвіт для вагітних жінок та їхніх родин. Майбутня мама Аліна бере участь у показі мод для вагітних, аби продемонструвати, що бути при надії і мати стильний вигляд – не проблема. Я дуже вдячна взагалі своїм колегам, взагалі друзям і своєму лікарю, коли мені ще на початку вагітності проговорила, що вагітність – це стан душі і тіла, а не хвороба. То я вам скажу, я дуже активна мама, тому що я навіть на 6-му місяці проводила випускний у школі і весілля зовсім недавно тиждень тому. Тому я вам скажу, що навіть коли ти проводиш захід і тримаєш мікрофон в руці, то люди не звертають увагу, що ти вагітна, в кінці підходять, дякують, кажуть, класно, особливо в вашому становищі. Ти розумієш, що це одне іншому не заважає. На фестиваль завітала і Олена. Щоправда, жінка вже народила. Сьогодні вона прийшла, аби поділитися своїм досвідом з іншими породіллями. Я мама дуже така була соціально активна, а є мами, які більше как бы, сидять вдома і їм нікуди вийти. А коли вони приходять на такі мероприятия, вони зустрічаються такими ж, як і вони. Вони спілкуються, вони якийсь новий опыт приобретають. Навіть от сьогодні ми теж дівчонкам там розказували, як би чого можна, як краще рожати, як не краще рожати. Навіть ми лично, які тільки що це пройшли, їм как бы, вже чого там може підказали. Готуватися до народження дитини психологи радять завчасно, як ментально, так і фізично, адже поява на світ малюка – це справжнє і незабутнє свято. Многие приходят со страхами, с волнениями, во мне что-то растет, как с этим обращаться, что-то меняется, у меня эмоции, у меня там то. То есть даже во время занятий йоги мы работаем с эмоциями, то есть мы учимся контролировать свои эмоции, управлять своим психологическим состоянием, понимать, что это естественный процесс, что это не что-то там происходит, да, там, а это ребеночек развивается, там, начинает как-то реагировать на окружающую среду, там, толкаться, ударять. Організатори не зі слів знають, як це бути при надії. Власне, тому і ініціювали такий івент, аби вагітні могли обмінятися досвідом і наживо спілкуватися із фахівцями. Так і виник перший «Ф'ючі Мама Фест». Цього року фестиваль масштабніший і насиченіший.
Як ми тільки в соцмережах сказали, що свято буде починатися, вагітні одразу ж почали розписувати, тому що в минулому році люди побачили, що це цікаво, що це весело, що це власне дає можливість вагітні відчути себе активним членом суспільства, не просто пасивним, да, якого всі оберігають, типу сидь, нічого не роби. А все одно ж тобі ця тяга до дій, до розваг нікуди не дівається. От ми підібрали якраз такі активності, які може дозволити собі вагітний. Корисним цей захід став не тільки для майбутніх мам, також для татусів, бабусів і дідусів. Вони жваво спілкувалися на прекрасну спільну тему, брали участь у конкурсах. Майбутнім татам, що вони також можуть для себе побачити, наприклад, техніку дихання, чи дізнатися щось таке про цей стан, чого вони не знали до цього. Окрім цікавих і корисних заходів для вагітних, організатори попіклувалися і про дітей, яких розважали аніматори, і пообіцяли – далі буде. Юлія Норовкова, Дмитро Кірдяшов, Черкаська служба новин. Побільше вам яскравих вражень і якнайбільше позитиву. До зустрічі! Доброго вечора! Перші спортивні новини серпня пропоную до вашої уваги. Розпочнемо з головних змагань чотириріччя. Національний олімпійський комітет встановив суму преміальних для українських спортсменів на Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро. Ігри в Ріо стартують вже 5 серпня і завершаться 21-го. Так, за золото спортсмен отримає 300 тисяч гривень, 200 тисяч за срібло і 100 тисяч за бронзову медаль. Відзначимо, що це додаткові виплати до державних премій, які становлять 125, 85 і 55 тисяч доларів, в залежності від гатунку медалі. Нагадаємо, що Черкащину на Олімпійських іграх представлятиме двоє спортсменів – це Сергій Куліш та Наталія Золотухіна. У Черкасах у розпалі літня бізнес-ліга. Аматорські мініфутбольні змагання набирають обертів. За звання кращого на місцевому майданчику змагається 12 команд. Усі вони – колективи місцевих установ та фірм. Про черговий матч літнього турніру дивіться в сюжеті. Нове покриття та спекотне сонце. За таких умов цьогоріч змагаються підприємці. Особливістю цих змагань є те, що початківці можуть зарекомендувати себе у футболі. Цього року команд 12. Організатори зазначають, чим менше команд, тим запеклішою буде боротьба. Загалом у турнірі 11 турів, а наразі футболісти-аматори провели вже 7. Головний суддя змагань Микола Зубко зазначає, що рівень змагань підвищується кожною грою футболістів. Чемпіонат проходить у нас в этом году, я вже говорив, команд чуть-чуть менше, і більш така боротьба йде конкретна, прохідних ігор, там у нас одна команда, по-моєму, є, яка, вони чуть-чуть несерйозно відносяться до цього справу, а так практично всі ігри такі серйозні, йдуть безкомпромісна боротьба. У сьомому турі зійшлись фотоприлад та телеперформанс. Футболісти потішили вболівальників низкою забитих голів. З перших хвилин матчу телеперформанс заволодів ініціативою, а рахунок у матчі відкрив Вадим Гацалюк. У цьому матчі він зробив покер і забезпечив своїй команді перемогу – 8-3. Також лідер турніру «Епіцентр» впевнено переграв «Черкаси ГАЗ» 5-1, а «Патріоти» не встояли у протистоянні з «Солтиксом» у підсумку 1-3. «Швидка допомога» переграла «Олімп» 6-5, «Капрі Трейд» переміг службу 6-2, а «Шпола» і «Юрія Фарм» переможця не визначили 3-3. Сьогоднішнім результатом ми задоволені. Виграли, отримали чергові 3 очки. Знову в'язалися в боротьбу за медалі. Будемо до останнього туру боротися, щоб бути в призових місцях. Турнір досить на високому рівні, команди всі приблизно одного рівня. Добре організували, дякую організаторам. І, звичайно, вітаю з перемогою нашу команду, наших вболівальників, наших хлопців. Вони сьогодні старалися, не дивлячись на жару. Поки лідируючі позиції станом на сьомий тур у турнірній таблиці займає «Епіцентр», друга сходинка у «Солтикса», а трійку лідерів замикає новачок змагань «Шпола Будматеріали». Вони будуть боротися. Ще у нас є така команда зі Шполи. Ця команда теж така. «Капрі Трейд» теж команда, вони там не уступають. За перше місце буде боротися, я думаю, що 4 команди. Усі охочі можуть відвідати матчі на спортивному майданчику центрального стадіону. Олена Нечитайло, Дмитро Кірдяшов, ЧСН «Спорт».
Збірна України з баскетболу переграла Німеччину. Головна команда країни провела перший товариський матч у рамках підготовки до чемпіонату Європи. У складі збірної є гравець черкаських мавп Клим Артамонов. У звітному матчі захисник вийшов у стартовому складі. Збірна Німеччини тривалий час лідирувала. Втім, підопічні Євгенія Мурзіна не відпускали суперника в рахунку. А в кінці третьої чверті взагалі мали шестиочкову перевагу. У підсумку Україна здобула перемогу 83-77. Клим Артамонов провів на майданчику більше 17 хвилин. За цей час він здобув 9 очок та віддав 5 результативних передач. На цьому будемо завершувати, а свіжий випуск спортивних новин очікуйте завтра. Тоді побачимося. Позитивного вам вечора!